Ніч у бібліотеці – акція на кшталт фільму «Ніч у музеї». У поле зору її ініціаторів потрапила Хмельницька обласна бібліотека для юнацтва. Кажуть, вона користується попитом серед активної молоді. На жаль, в бібліотеках криза, люди не ходять в них, не звертаються. Просто не приходять, щоб поспілкуватися, і це досить сумно. Тому ми вирішили перенести цей фестиваль в бібліотеку. Саме сюди приходить молодь, і саме ця бібліотека допомагає молоді з їхніх ініціатив. Уже зареєстровано біля 30 учасників, і кількість охочих збільшується. Але з реєстрацією варто поспішити тим, хто ще не встиг долучитися до проєкту. Її завершують о півдні 23 березня. Вік учасника може бути 15 років, але при умові, якщо анкета буде заповнена правильно, якщо при прочитанні анкети буде видно, що це заповняла людина, яка має вже доволі здоровий світогляд. Ніч у бібліотеці передбачає цікавий квест та знайомства. Спочатку буде тімбілдинг, потім квест, після чого ми подивимося фільм, який покаже людям, як треба ставитись до бібліотеки, яка бібліотека добра і що в ній можна робити. Тобто не лише пройти і готуватись до сесії, а прийти, знайомитись, прийти чашечкою кави. Квест буде мати продовження, ми пройдемось екскурсією по місту з нашим екскурсоводом. По нічному Хмельницькому це буде досить цікаво для дітей, тому що екскурсія ніччю – це щось новеньке для Хмельницького. Ніч у бібліотеці вперше. Підлітки будуть проходити різні етапи відділами і залами бібліотеки для юнацтва, будуть виконувати різні завдання, працювати з книгами, працювати з матеріалом, з фондом нашої бібліотеки. І ось таким чином долучатись до читання, до книги. Стартує акція 24 березня о 23:00 і триватиме до 8:00 ранку наступного дня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.